Вакуловому зводять малий груповий будинок. Це котедж для дітей-сиріт Криворізького району. Оселю будують у центрі села поряд із новою амбулаторією, дитсадком та школою. Скільки дітей там зможуть розміститися та які для них створять умови – далі у сюжеті. У центрі Вакулового кипить робота. Підрядники будують оселю для дітей-сиріт. Вже вирили котлован під малий груповий будинок, залили фундамент та почали монтаж блоків майбутнього приміщення. Всередині будуть спальні, велика вітальня та ігрова зона. Буде повноцінна столова, ігрові кімнати для дітей, 5 спалень. Буде ззаді тераса з гумовим покриттям, де діти зможуть гратися, якщо впадуть, вони не пошкодять собі ноги, руки і тому подібне. На території Вакулівської громади є інтернат, де зараз живуть та вчаться майже 100 дітей. Це сироти та діти, позбавлені батьківського піклування з 4 навколишніх територій, зокрема і Кривого Рогу. Проте в новій оселі вихованцям буде комфортніше і соціалізація буде краще, кажуть представники влади. Дитина, яка виходить з інтернату, вона не соціалізована, вона виходить як в чужу країну. А тут вони будуть ходити в наш дитсадок, що поряд, в нашу школу, буде з дітьми, у яких є батьки, тобто спілкуватися, навчатися. Я живу в цьому селі з мужем, з сім'єю, багатодітна сім'я, 3 діток. Живемо, учимося в цьому селі, в школі, в садіці. Неплохая ідея. Діти, вирощені в сім'ї, це завжди великий плюс. Це любов, це забота, це внимання. У громаді говорять, малий груповий будинок розрахований на 10 сиріт. Його тільки почали зводити. Проте із сусідніх громад вже є замовлення на поселення 30 дітей. Він тільки почав будуватися, але вже від наших сусідів надходять до нас пропозиції по всьому Криворізькому округу, що готові співпрацювати з нами, і є діти, які потребують на сьогоднішній день влаштування у сімейні форми виховання. Затишна оселя для дітей-сиріт – частина програми «Велике будівництво». Нині на Дніпропетровщині паралельно із Вакуловим малі групові будинки зводять у Петрівці та Васильківці Синельниківського району. В області на заміну старих дитячих інтернатів будуємо малі групові будинки. Це нова форма дає можливість дітям у комфортних родинних умовах проживати, навчатися та гратися. Також діти мають можливість ходити до звичайних садочків і шкіл, з ними постійно знаходяться педагог та вихователь. Загалом на Дніпропетровщині вже працюють 6 малих групових будинків. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».